Доброго дня, звати мене Олександр. Зараз продемонструю вам одне відео. Що скажете? Дані діаграми можна створювати в Excel 2013. Для цього достатньо виділити таблицю, натиснути стрічку «Вставлення», «Карта». Можемо створити нову, можемо видалити ту, яка в нас вже є. Натискаємо «Так». Нова демонстрація. Обираємо діапазон, який в нас працюємо. На даний момент тут у мене відображені всі діапазони, які містяться в файлі, із якими вже здійснювались операції. Обираємо штат. Програма сама автоматично розпізнає нам область або республіка. Натискаємо «Далі». Обираємо тип візуалізації на такий. Тепер створюємо новий шар, натискаємо на значок із знаком плюс. Оберемо знову наш діапазон, з яким ми працюємо на даний момент. Знову штат аналогічно. Тепер обираємо ті категорії, які хочемо відображатися. Сонячна електростанції, біопаливо, вітроелектростанції, вугільні, геотермальні, які в проєкті поки що використовуються експериментально, нафта, ціна за барель, рік. Перетягуємо на пункт час. Обираємо діаграму стовпчасту без накопичення. Тепер переходимо на додаткові налаштування. Можемо змінити окремий колір якихось даних за бажанням. Можемо приховати негативи, щоб не відображалися. І нульові значення теж приховати. Переходимо на параметри сцени. Вказуємо частину сцени 20 секунд. Можемо обрати перехід, який буде, ефект, десь 8. Натискаємо «Створити відео», обираємо якість відео, натискаємо на пункт «Параметр саундтреку». В параметрах можемо вказати «Повторювати саундтрек до кінця відео», якщо у нас саундтрек коротший, ніж саме відео, «Приглушити саундтрек» і здійснити певну появу саундтрека. Все досить просто. Обираємо саундтрек. Тривалість саундтрека 3 хвилини 52 секунди. Але саундтрек буде обрізаний по завершенню демонстрації відео, тобто через 20 секунд після початку. Натискаємо «Застосувати», «Створити». Обираємо, де будемо його зберігати. Згодні, припустимо. Чекаємо створення. Щоб створити відео, програма бере із сайту Bing дані, із-за чого на початку у нас не відображається шкала процесу. Почекаємо ще трішки, поки у нас опрацює всі дані. Процес пішов. Збереження вам на диск.
все. Файл збережений. Ми можемо його відкрити автоматично в самій програмі. Створений новий файл. Раніше в Excel 97 і в Excel 2000 можна було створювати на базі таблиць і графічні карти. Настройка називалась Microsoft Map. Даний спосіб ручного відображення даних з електронних таблиць давав можливість створювати карти без підключення до інтернету. Засіб дозволяв легко і швидко створювати графічні карти, які представляють інформацію по конкретних регіонах, країнах і тому подібне. В залежності від використовуваної карти на екран можна було вивести відомості про конкретні графічні деталі: міст, рік і озер, шосе, аеропортів, столиць держав, промислових центрів держав і аналогічно інші дані. У постачанні даного інструменту іще такі карти, як Австралія, Канада, Мексика, Північна Америка, Південна Африка, Великобританія, США, країни світу та країни Європи. При цьому в кожній карті можна було виділити країну або штат заливкою за своїм бажанням. При вказівці по таблиці даних про географічні подробиці цієї ж країни. Отримані карти можна було копіювати в буфер обміну, зберігати як зображення або зберігати в самому файлі Excel для подальшого редагування. За замовчуванням створювалась карта, яка містила географічні об'єкти, взяті з першого стовпця таблиці, що була виділена. З інших стовпців бралися дані для відображення, в першому випадку, стовпчастих діаграм на карті, в іншому випадку просто відображення чисел поблизу даних графічних об'єктів. Наприклад, поблизу міст відображалися числа певної якоїсь країни. Але починаючи з версії XP, можливість створювати карти була прибрана. В Office 2013 дана функція повернулася, але її потрібно завантажити додатково та проінсталювати. Під час інсталяції потрібне підключення до інтернету, тому що інсталятор підхвачує з інтернету додаткові файли, які дозавантажує. Якщо ж ви користуєтесь Office 365, то дозавантажувати дане налаштування вам не потрібно, тому що воно вже інтегроване в сам пакет. Так от, ви вже дозавантажили дане доповнення і вирішили з ним працювати. Для цього достатньо виділити карту, перейти на стрічку вставлення, нагадую ще раз, натиснути карта, обираємо карту, яку у нас вже є присутня, вона вже налаштована, дата вказана в часі, потужності сонячних електростанцій згадана за певний рік, при тому варто зауважити, що в мене навіть не відфільтровані дані без порядкування. Дані я брав з Вікіпедії для трьох штатів. Обираю термокарту або обираю бульбашкову карту. Давайте покажемо на термокарті, що відображається в мене. Ми можемо кільця налаштувати, радіус впливу налаштувати саме, шкалу кольорів. Можемо налаштувати їхню прозорість. Якщо ж ми бажаємо змінити на візуалізацію діаграм таким чином, то ми отримаємо ось такий варіант. За допомогою мишки я можу переміщати карту, кліщатку збільшувати, зменшувати. Захвативши лівкою мишки, можу крутити, можу просто змінювати. Можу, використовуючи навігаційні кнопки, можу використовувати клавіші на клавіатурі плюс або мінус, а також Alt. Даний інструмент дозволяє обрати тему оформлення карти,
Або використати інші налаштування. Щоб не витрачати на це час, я вам покажу на вже готовій карті. Чому я використовую США? Тому що з Україною чомусь дане налаштування не може бачити області. Міста бачить, навіть бачить населені пункти, які не проживає навіть тисячі осіб. Так от, можна додати написи на карті, можна доповнити плоскою діаграмою, яку можна змінювати за бажанням. Можна відфільтрувати саму діаграму за даними параметрами. Можна, і ще раз показую, змінити теми, наприклад, ось таку тему взяти, або взяти ось стандартну тему чорно-білу. Можемо написи прибрати на карті, можемо для зручності їх повернути назад. Давайте повернемося до нашої теми за замовчуванням. Знайти розташування, якщо ми хочемо знайти якусь місцину, яка введена в нас в таблиці, а ми по глобусу не можемо зорієнтуватися, то вибираємо її, вводячи її назву. Можемо перевести в плоску карту, щоб вам було зручніше видно. Повернемося назад. Можна здійснити знімок екрану, натиснувши кнопку «Знімок екрану» і потім використавши стандартне влучення клавіш Ctrl-V, щоб вставити його як зображення в таблицю PowerPoint, Word. Можемо додати новий шар. Якщо ви створюєте дані в таблиці або їх змінюєте, то потрібно оновити їх, щоб відобразилися вони знову на даному інструменті. Для цього служить інструменті кнопка «Оновити дані». Текстове поле можемо доповнити якимось написом. Електростанція, припустимо. Можемо вказати опис, можемо змінити колір за бажанням. Створить. Хрестик. Прибираємо. Часові шкали. Дата і час або часова шкала. Це те, що у нас відображається під час динаміки зміни за певними роками. Редактор демонстрації, область шарів, це у нас оці віконця. Файл. Параметри. Можемо вказати, що ми бажаємо зберігати, за якими розмірами. Або стандартно закрити. От і всі такі налаштування, що тут є. Якщо ж ми переходимо на диспетчер шарів, можемо редагувати параметри шару, можемо його перейменувати. Давайте його назвемо, наприклад, перший. Прозорість можемо коригувати, вже згадував. Змінювати колір. Тут теж вже згадував. Повертаємось до нашого попереднього файлу. Так от, створення сцен і слайдів. Припустимо, у нас є ось така таблиця. Зрозуміло, що ми можемо використовувати телефони трошки в кращому форматі. Для цього нам достатньо просто перемістити фрагмент. Давайте підкоригуємо його розміри. Так, підійде. І тепер, як ви раніше могли робити, телефон і вказувати формати. Наприклад, такий формат 3 одинички, тире 222, вводив телефони на манер для наочності. І знову вводить такий самий варіант. Довго, нецікаво, час витрачається. Що я рекомендую? Є така можливість. Ввели зразок, дані, миттєве заповнення. Телефони всі заповнені автоматично. Да. В одній комірці в нас дані відобразилися, а саме назва телефон категорії трішки не в тому вигляді, який нам потрібен, а його зручніше виправити один, чим вводити безліч даних
за типовим зразком, дублюючи тим самим свою роботу. Дане налаштування карта не може працювати з такими даними, як Рейна Порт, Великобританія, Фелікс Ту або Китай, Гонконг. Для цього потрібно їх розбити на категорії. Знову переміщаю дані або все, видаляю даний телефон, виділяю дані комірки, дані текст за стовпцями, вказую за роздільниками. У нас не знак табуляції, зрозуміло, що пробіл. Якщо у нас там є навіть цілі речення, або у нас там є введені декілька даних через пробіл, припустимо, не два, як у мене, а три, то ми можемо їх через пробіл створити три стовпця або більше, що теж економить наш час. Не потрібно використовувати Ctrl-C, Ctrl-V або Ctrl-X, Ctrl-V, а достатньо просто виділити, обрати роздільник, натиснути далі. Якщо ми бачимо за зразком те, що нас задовільняє, то ми можемо натиснути зразу готово. Будь ласка. Таблиця трішки підкоригована, часу небагато, все просто. Отже, переходимо далі. Ми хочемо побудувати дані і зробити візуалізацію. Вставлення, карта, нова демонстрація, оновити дані, тому що в мене там діапазон вже був. Почекаємо трішки. Країна, регіон. Згодні всі? Згодні. Але дивіться, можемо вибрати порт. Порт, звісно, це місто. У нас вроді як нормально, а в Австралії з'явилося два порта, а в даних у нас відображається не два порта, а в Австралії всього-навсього один порт. Другий порт звідкись взявся? Взявся він звідти, що у нас є деякі міста, які емігранти, емігруючи своєї батьківщини, переїжджаючи на нові землі, називали свої поселення в честь своїх поселень, звідки вони родом. Ми вказуємо ще країна, перевіряємо, немає, зник. Ми здійснюємо фільтрацію даних в карті по двох типах. Далі обираємо водотонажність. Трішки незручно в різних місцях налаштовувати карти, як вже говорив. Що ми робимо далі? Припустимо, нас це все задовільняє. Написи на карті. Доповнювати на даний час я не буду. Діаграми, щоб не витрачати час. Створюємо сцени. Додати сцену. Обираю нове місце знаходження. Створюємо сцену. Створюємо ще раз сцену. Додаємо сцену. Австралія. Додаємо сцену. Так, тут ми були. Да. Завжди все стане. Все. Тепер ці сцени. Можна змінювати їхній час на штуваннях. Ми зразу переходимо. Можемо змінювати час декількох сцен. Переходячи, можемо їх перетягнути в іншому порядку. Давайте для наочності ми змінимо теми навіть на деяких сценах. Раз. Два. Тут ми взагалі плоску доповнимо сцену, плоска карта, ефекти, щас будемо доповнювати. Отже, перша сцена, у нас
параметр сцени, нехай ефект буде коло. Тут у нас буде ефект долі. Тут буде ефект. Тут трішки ми збільшимо. Так. Проліт. Тут ми обираємо вісімка. Тут ми оберемо іншу тему. Давайте чорно-білу зробимо. Обираємо повернути глобус. І наостанок заштовхування. Можемо відтворити демонстрацію нашу. Зрозуміло, що під час відтворення вона йде динамічно, не в тому часі, який там налаштований, якому будемо зберігати, якщо ми не змінимо тривалість сцен. Все досить просто, все досить легко, нічого особливого немає. Можна, окрім налаштування руху камери і вказання двох фільтрів, як я щойно показав вам, країна, порт, можна також використовувати навіть індекси. Індекси України розуміє дане налаштування. Параметри часу анімації теж вже показував. Нагадую ще раз, що потрібно просто вказувати тривалість сцени. Натискаємо Escape. І ще раз нагадую, що можна їх переміщати, слайди. Давайте перетасуємо їх. Давайте заодно і змінимо параметри фігури на деяких слайдах. Тут у нас квадрат. Давайте оберемо зірочку. Змінимо товщину, перейдемо на Австралію, оберемо, наприклад, трикутник, параметри шару, висоту збільшимо, знов з товщиною пограємося, і оберемо, наприклад, на останньому слайді фігуру коло, знову змінимо товщину. Демонстрація. Окрім згаданих фігур, можна також використовувати п'ятикутник. Так от, можуть виникати проблеми, коли вам доводиться використовувати декілька пунктів для відображення даних на карті. Окрім згаданих міст, країн, або штатів, або республік, можна використовувати графічні дані, наприклад, широта та довгота, вказувати вулицю, вказувати поштовий індекс, повторююся, навіть повну адресу будинку, якщо така у вас відома. Дане доповнення є поки що тестовим, розвивається трошки більше року, не вміє працювати без інтернет-з'єднання, не вміє працювати з таблицями, в яких дані відфільтровані. Такі таблиці треба копіювати як окремі незалежні таблиці. Із зведеними таблицями теж доповнення не вміє працювати. Дану таблицю, що я щойно показував вам під час створення туру,
Я використовую у 8 класі під час вивчення Архімедової пояснюючи, що таке ватерлінія, що прискорення льного падіння на різних місцях поверхні землі різна, щільність води із-за температур води та солоності теж різна, вона змінюється водотоннажність суден. І заходячи в один порт, наприклад, Великобританії, водотоннажність судна буде більша, ніж воно зайде в США, в штаті Джорджія. Дітям набагато цікавіше бачити наочно різницю водотоннажності суден, тобто з поясненням, що таке ватерлінія на екрані, зміною різних портів, ніж просто розповідаючи їм про це на словах. Окрім того, можна використовувати ті ж самі дані для побудови самих карт. Наприклад, наша таблиця, карта, створюємо нову демонстрацію, вибираємо наш діапазон, вказуємо країна, тиснемо далі. Обираємо країну як категорію, тип візуалізації. І ми отримуємо ось таку наочність. Країни зафарбовані по їх межах. Будь ласка, Гаваї, з яких починав. Австралія. Окрім даного доповнення, в Excel 2013 з'явилось іще одне доповнення. Дане доповнення є інтерактивною картою, котра дозволяє створювати ось такі зображення. Називається плагін Bing Maps. Даний засіб візуалізації не такий ефективний, як попередній, але ви можете розташувати карту в такому варіанті, який вам подобається. Наприклад, ось таким варіантом. Можете збільшити або зменшити масштабність. Потім ви його достатньо виділите і скопіювати в буфер обміну, а потім в презентації або Word, як стандартний малюнок. Під час встановлення є декілька особливостей і під час роботи також. По-перше, доповнення потрібно самостійно встановити із сайту Office Microsoft.com. Під час встановлення з вас попрохають ваш логін та пароль доведеться ввести. Якщо використовуєте Explorer, то вам це буде не потрібно. Якщо ж використовуєте Chrome для завантаження або інший браузер, то будьте добрі, введіть логін та пароль. Під час створення карти таблиця повинна бути виділена повністю. Якщо у вас таблиця виділяється з допомогою клавіш Ctrl та Shift, дане доповнення вже не працює. Крім того, дане доповнення не працює з відфільтрованими даними. Зараз продемонструємо. Видаляємо готову, виділена таблиця вставлення, мої програми, Bing Maps. Чекаємо. Відмовляємось від зразка, налаштування, автоматично. Показати розташування. Будь ласка. Тепер ми можемо використати фільтр уже на ті дані, які в нас введені в самій таблиці. Якщо ж ми з вами використовуємо дані не з усієї планети Земля, а використовуємо тільки країн, візьмемо Україну, виділяємо вставлення, мої програми, знову Bing Maps, він автоматично знову запропонує мені зразок. Відмовляємося, вказуємо автоматично дані налаштування, показати дані, будь ласка, і ми дані вже отримали. Все. Трішки з'єднанням виникли проблеми в інтернет.
Зрозуміло, що при бажанні ви можете змінити налаштування карт, що в карті, що в Bing Maps, на свій розсуд. Використання даних додатків є корисним не тільки на уроках інформатики для зацікавлення учня, також поглиблює знання з використання діаграм та графіків. Крім того, можна використовувати для наочності на уроках фізики, на уроках економіки, на уроках географії, на уроках біології, наприклад, деякі тварини існують, які занесені в червону книгу. Використовуйте. Рекомендую. Дякую за увагу.